шукаєш свій Linux та досі не знайшов, або просто хочеш дізнатися щось новеньке, зараз ми інсталюємо дистрибутив Ubuntu. Розберемо, як освоїтися та користуватися дистрибутивом, зокрема розберемося, як орієнтуватися в графічному інтерфейсі, займемося інсталяцією програм як через графічні утиліти, так і через термінал. Також покажу, як підключати додаткові репозиторії PPA. Ознайомлю вас з графічною оболонкою, її кастомізацією та модингом. Також під'єднаємо принтер та спробуємо щось надрукувати. Заодне ознайомимося з текстовим процесором. Вітаю! Відео спеціально націлене на новаків, тож якщо у вас є досвід використання цього дистрибутива Ubuntu, прошу до коментарів. За бажанням можете поділитися корисною інформацією для новачків. Відповім на запитання, чому саме Ubuntu? Бо я вже маю інструкцію для Linux Mint, і багато кому цей дистрибутив, так би мовити, набрид, що він у самому центрі уваги. Також з додаткових причин я виділив, що графічна оболонка та дистрибутив Ubuntu надають вам свіжі технології світу GNU Linux. Також величезне сховище документацій, гайдів та програм. Тож пропоную поглянути на Ubuntu з оболонкою GNOME, на її плюси та мінуси. Також, і не менш важливо, я пропоную автора цього відео одноразовою підтримкою через PrivatConvert, Moneybank, PayPal або спонсорством YouTube, завдяки якому ви можете переглядати записи етерів та дивитися нові відео, які спершу будуть доступні тільки для спонсорів. Цим усім ви тримаєте канал на плаву. Дякую. Приємного перегляду. Це відео є однією із серій навчальних відео по GNU Linux. Тож для саморозвитку я створив плейлист з такими уроками. Для початку, так як я вже в попередніх відео розповідав про Ubuntu, переходимо одразу до ознайомлення. Йдемо на сайт ubuntu.com, переходимо на вкладинку «Продукти» та обираємо Ubuntu Desktop. На вибір у нас є дві версії дистрибутива, одна стабільна, друга тестова. Ключові відмінності – це ступінь свіжості програмного забезпечення та стабільність системи. Давайте розберемося. Перше. Стабільна Ubuntu 24.04.3 Long Term Support. У перекладі довгострокова підтримка. Дистрибутив надає вам стабільну платформу для ваших потреб з регулярними оновленнями програмного забезпечення та оновленням безпеки. Кожен цикл оновлень LTS триває 5 років. Перевага – стабільність системи та полірування програмного забезпечення розробниками. А з мінусів – не найновіше програмне забезпечення та не найновіші інновації світу GNU Linux. Друга, найновіша та тестова Ubuntu 25.10 містить найсвіжіше програмне забезпечення, зокрема графічну оболонку GNOME, найсвіжіше ядро та й нові інновації. Підійде для тих, кому треба найновіші програми та утиліти та й найновіші інновації, або тим, у кого й найсвіжіші комплектуючі або новий ноутбук. Загалом кажучи, обладнання, для яких підтримка з'явилася нещодавно у ядрі Linux, яке тут, до речі, версії 6.17. З мінусів, назва тестове програмне забезпечення каже сама за себе. І тут короткострокова підтримка. 9 місяців. У програмах можуть міститися баги і помилки, але якщо ви готові з ними зіткнутися, ласкаво прошу до ознайомлення. У цьому відео ми встановимо стабільну версію. Записати дистрибутив на флешку можна чим завгодно. Для прикладу, візьмемо утиліту Rufus. Тут це доволі просто. Обираємо завантажений образ та флешку, на який він буде записаний. Після запису перезавантажуємо систему та завантажуємося на флешку. Після завантаження системи нас зустрічає графічний інтерфейс, звукове вітання та встановлювач системи Welcome to Ubuntu. Також зазначу, ми можемо його тимчасово закрити. І зліва в нас виїжджає так званий док з усіма закріпленими запущеними програмами, томами та смітником. У цьому лайф-режимі ви можете повністю ознайомитися з системою, її структурою, встановленими програмами та самому інсталювати програми, як із збудованого менеджера додатків, так і з терміналу. А ми повертаємося до інсталятора. В інсталяторі обираємо мову системи. Обираємо, яка вам зручніша. Я оберу українську. В наступному пункті налаштовуються спеціальні можливості для людей з обмеженнями для зору, слуху, воду з клавіатури та миші та масштабом стільниці. До речі, справа у кутку є швидке меню для цього під час інсталяції. Обираємо англійську США розкладку, і пізніше я розповім, як її додавати або видаляти. І у нас є вибір – встановити Ubuntu в офлайн моді чи онлайн. В першому випадку ми інсталюємо всі компоненти, які містяться в самому образі диску.
що корисно при повільному інтернеті. Вже після інсталяції можна буде пізніше оновити систему, але ми оберемо онлайн мод. Іноді таке трапляється, і інсталятор містить оновлення самого себе, що може виправляти деякі баги при інсталяції. Тож рекомендую встановити це оновлення і почати інсталяцію знову. Далі, для досвідчених користувачів є варіант встановити систему вже через сконфігурований вами файл autoinstall YAML, а поки продовжуємо з першим пунктом. На вибір є мінімальна і повна установка. У першому випадку, якщо у вас мало місця на вашому накопичувачі або з особистих поглядів, ви можете обрати цей пункт. Але ми оберемо повну інсталяцію, щоб мати повну систему із коробки. На цьому етапі з особистого досвіду я рекомендую позначити обидві галки, встановити драйвера та медіакодеки, щоб не виникало проблем з обладнанням та кодеками в майбутньому. На розмітці диску новачкам я рекомендую обрати перший пункт, або якщо ви встановлюєте систему поруч з Windows, обрати пункт встановити поруч з Windows. На рахунок другого пункту я показую суто свій досвід і показую для ознайомлення, а ви обираєте перший варіант. У цьому прикладі я маю пустий накопичувач на 137 ГБ. Першим чином я обираю, що саме на цей диск SDA буде встановлений завантажувач. Далі, за бажанням, я встановлюю розділ підкачки. У вашому випадку ви можете його не створювати, він створиться автоматично вже файлом, але я за старою звичкою створюю розділ підкачки на 8 ГБ, що фактично становить моїй оперативній пам'яті. Вводимо розмір, можна в мегабайтах, можна в гігабайтах, та обираємо тип файлової системи SWAP. Далі з особистих міркувань я враховую об'єм диску. У випадку малого місця я залишаю все на одному диску, і систему, і домашній каталог Home. Хоча є конфігурація, окремо системні файли root і окремо домашній каталог. Системні файли звуться rootом, тут розташована ваша система. І судячи по собі, я рекомендую виділяти під неї приблизно 70 або 100 ГБ, цього цілком достатньо. В точці монтування обираємо риску, це позначає розділ як системний. Інші 50 ГБ розподіляємо під домашню директорію, обираючи точку монтування як Home. Тепер давайте розповім про перевагу такої розмітки. Якщо ви захочете перестановити систему, ви форматуєте тільки два розділи – завантажувач та системний каталог. Четвертий розділ у нас залишиться і відповідно всі файли на ньому також. Домашній каталог, окрім особистих файлів, містить налаштування для програм, конфіги і так далі. Тож ви можете спокійно встановити програми знову і працювати далі, не налаштовуючи їх знову. Але у нашому випадку, при дефіциті місця, я пропоную все віддати під системний розділ і перейти до наступного пункту, залишивши тільки root. В наступному пункті вписуємо ім'я користувача англійською та пароль, він тут обов'язковий. На свій розсуд з міркувань безпеки ви можете поставити галку «Входити з паролем» або без. Обираємо ваш часовий пояс простим кліком по мапі та інсталюємо систему. Після інсталяції перезавантажуємося, витягуємо флешку та натискаємо Enter. Це потрібно для того, щоб повторно не завантажитись на флешку, а завантажитись в одразу інстальовану готову систему. Після завантаження нас зустрічає вікно вітання з пропозиціями, як от переглянути примітки до випуску, увімкнути розширену підтримку, ділитись звітами і пропозицією, навідати центр програм. Перше ознайомлення з системою ми почнемо з графічної оболонки, саме вона нас зустрічає. Наразі у нас наявні дві панелі. Перша – бокова панель завдань, або док, як вам буде зручніше. Тут знаходяться закріплені та запущені програми, зовнішні накопичувачі, смітник та так званий пуск, де знаходяться всі ваші програми, які можна як і закріплювати в док, або групувати в теку. Також в налаштуваннях можна редагувати цю панель, як от увімкнути автоприховування дока, режим панелі, її розмір, на якому екрані показувати панель, розташування панелі та налаштування системних піктограм. Друга панель містить перегляд робочих областей, календар
та системний трей, що містить в собі керування звуком, мережею, електроживленням та нічним режимом. З додаткового зробити скріншот, відкрити налаштування, заблокувати, вимкнути, перезапустити, вийти з користувача або відправити пристрій у сон. Також зазначу, панель піддається модингу, як і сама оболонка GNOME. Про це розповім згодом. Почнемо з віртуальних робочих стільниць. Це ваші робочі простори, на яких ви можете розміщувати ваші вікна. Її можна відкрити клавішою Win та подивитися весь перелік вікон. Перед поясненням скажу, що в Linux клавіша Win називається Super, тож майте на увазі. Давайте для прикладу перенесемо вікно на інший робочий простір простим перетягуванням мишею. І щоб швидко перемкнутися на те вікно з іншої робочої області, у нас є три варіанти. Перший – просто натиснути на піктограму в доці. Другий – за допомогою сполученням Super і коліщатком миші перейти на потрібний робочий простір. І третє – перемістити курсор миші в куток і коліщатком прогорнути область. Щодо розташування вікон, тут все так само просто. Можна також керувати за допомогою сполученням клавіш. Супер та стрілка вгору – розгорнути вікно. Супер та вниз – мінімізувати вікно. Супер та стрілки ліворуч-праворуч – розмістити вікно в боці. І четверте, Super та H – приховати вікно. Також деталінг. Тут можна створювати шари програм. Для прикладу, розмістимо праворуч файловий провідник і на пропозицію зліва запущений термінал. У нас створився шар програм. Тож, якщо ми відкриваємо поверх якесь вікно, не маючи відношення до цього шару, і оберемо вікно позаду, в нас, окрім вибраного вікна, відобразиться ще й закріплене в шарі, той самий термінал. І так можна робити скільки завгодно зв'язок. Якщо вам не подобається подібне керування вікнами, в налаштуваннях можна його вимкнути, зберігаючи традиційне керування положенням вікон. Також можна налаштувати гарячий кут, кількість робочих просторів, їх положення та поведінку. Тепер ознайомимося з менеджером налаштувань. За всі пункти розказати не можу, вам треба дивитися самому, але розкажу, які суто по моєму досвіду потрібні саме для мене. Почнемо з мережі. З коробки тут все працює, але якщо вам треба прописати відповідні налаштування, ту же статику або подивитися інформацію, будь ласка. Дисплеї. У моєму випадку я маю двомоніторну конфігурацію. Тут обираю положення монітора, який головний, і саму герцовку. Все як положено. У звуці налаштовує пристрої. І тут цікава функція. Якщо у вас слабкі динаміки, тут є галка надпідсилення, що дозволить піднімати гучність до 150%. Налаштування клавіатури. Додаємо потрібні розкладки. Перемикатись можна через SuperSpace. Принтери. Як бачимо, з коробки під мій HP DeskJet 2300 вже є драйвери. Давайте надрукуємо тестову сторінку. Доволі цікавий експірієнс. І до принтера ми ще повернемося. І остаточне, що я роблю, це встановлюю часовий пояс в система, дата й час і обираю Київ. Тепер пропоную не відходити далеко від оболонки та показати принцип її модифікації і встановлення трьох розширень. Для цього нам треба встановити дві програми GNOME Twix та GNOME Shell Extension Manager. Перша для налаштувань GNOME, друга для розширень. В утиліті GNOME Twix ми можемо редагувати шрифти за замовченням, їх обробку, міняти теми вказівника, піктограм, оболонки, поміняти перемикання розкладки на Alt-Shift, налаштувати кнопки на вікні, можна їх, до речі, прибрати, можна налаштувати поведінку кнопками миші, зробити кнопки ліворуч, як в Mac, налаштувати фокус і налаштувати автозапуск програм. Тепер переходимо до утиліти GNOME Shell Extension Manager. З коробки ми маємо безліч розширень, але ще більше є на сайті розширення GNOME, де є розширення на всі смаки. Сьогодні ми встановимо 3, на мою суб'єктивну думку, класних розширень. Перше по списку йде розширення Add to Desktop. Проста, але водночас крута фішка, якщо ви вподобаєте іконки на робочому столі. Вона дозволяє додавати ярлики встановлених програм,
не тільки на док, а й на робочий стіл. Друге розширення Dash to Panel дозволяє робити єдину панель, як у Windows, і при цьому маючи тонкі налаштування, буквально всього на панелі, розмір іконок та панелі, довжину, розташування елементів на панелі, поведінку, відступи, колір і так далі. Рекомендую ознайомитись, якщо ви хочете зробити Windows-like вигляд вашого робочого столу. І третє розширення System Monitor дозволяє вивести на панель навантаження ЦП, ОП, файлу або розділу підкачки та мережевий трафік. Після ознайомлення з графічною оболонкою пропоную зайнятися інсталяцією програм. Почнемо з драйверів. Якщо у вас відеокарта Nvidia, вам обов'язково необхідно встановити графічні драйвера. Їх треба встановити саме з репозиторію вашого дистрибутива, у нашому випадку Ubuntu. А для відеокарти Intel або AMD робити нічого не треба, драйвера в нас вже інстальовані. Заходимо в меню та запускаємо програмне забезпечення та оновлення. Та переходимо на вкладку Додаткові драйвери. У випадку, якщо в інсталяторі поставити галку Встановити драйвера, то драйвера вже стоять. А якщо ви бачите, що використовується альтернативний драйвер, то вам необхідно встановити драйвер. Просто позначаємо останній драйвер для вашої відеокарти. У цьому прикладі інсталюється 570 драйвер. І натискаємо Застосувати зміни. Після успішної інсталяції перезавантажуємо комп'ютер і радіємо. Зараз я вам покажу, як можна різними способами інсталювати та оновлювати програми. В Ubuntu міститься графічна утиліта для оновлення списку репозиторіїв та повного оновлення програмного забезпечення, такого як браузер, Office або інші програми. Також виправлення помилок та самої системи з детальним списком. Щотижня, якщо це не оновлення безпеки, вам буде показуватися це вікно із пропозицією оновити програми. В налаштуваннях можна змінити цей графік. Рекомендую оновлюватися з першої нагоди. В Ubuntu міститься свій менеджер програм під назвою App Center. У цьому центрі містяться категорії програм та керування встановленими пакунками. Для прикладу, давайте встановимо растровий графічний редактор GIMP і просто пишемо в пошук і інсталюємо. Також, якщо вам треба тестова і остання версія програми, можна перемкнути канал на прев'ю-версію. Нижче міститься інформація про саму програму, її версію, розмір, ліцензію, скріншоти та опис. Все чудово встановилося та працює. Тепер покажу приклад, як встановити програму з самого терміналу. Заходимо в меню та шукаємо програму термінал. Виконуємо команду sudo apt-update. І тепер, що вона робить? Перше слово sudo означає виконати програму від імені адміністратора. Друга – сама програма, яку ми виконуємо, apt. Apt – це менеджер пакунків. І третє – дія, аргумент. Ця команда виконує оновлення списку репозиторій. Простіше кажучи, ми отримуємо списки програм з серверу і збираємо зі своїми. І перевіряємо, чи немає новіших програм на сервері. Якщо такі є, ми можемо оновити пакунки. Але вже замість update виконуємо upgrade та натискаємо Enter. Також при підтвердженні операції можна не писати так, а просто натиснути Enter. Після того, як ми оновили списки репозиторіїв, можемо встановити якусь програму. Для прикладу, давайте встановимо аудіоредактор Audacity. Замість upgrade пишемо дію install та вказуємо потрібний пакунок. Також розповім по секрету, дідовський спосіб, як ще можна інсталювати програми. Таким же чином встановлюємо програму Synaptic. І тепер ми маємо ще графічну утиліту для встановлення та оновлення пакунків з репозиторію. Звідси ж, для прикладу, встановимо мій улюблений нелінійний відеоредактор KDE Enlive. І як бачимо, програма встановилася та запускається. Ось так наші дідусі встановлювали програми. Тепер я додатково покажу, як додати сторонні репозиторії під назвою PPA.
Давайте для прикладу встановимо OBS, він якраз там є. Заходимо в браузер, переходимо на сайт OBS, обираємо платформу Linux та виконуємо вказані команди в терміналі. І радіємо, програма інстальована. Тепер покажу, як встановити пакунок з інтернету. Для прикладу, давайте встановимо Google Chrome. Переходимо та завантажуємо деп-пакунок для Ubuntu. Відкриваємо за допомогою App Center, встановлюємо та використовуємо браузер. Все доволі просто. Тепер давайте на особистому прикладі я вам покажу, як використовувати принтер. Я маю принтер HP DeskJet 2300. І давайте перейдемо в налаштування та подивимося на його стан. Як ми бачимо, драйвера в нас знаходяться з коробки, та ми можемо надрукувати тестову сторінку. Тепер перейдемо до текстового процесору. В нас з коробки міститься повний, за виключенням LibreOffice Base, який можна доставити, повний набір офісного софту. Перед запуском, якщо вам життєво необхідно мати шрифт Time New Roman, переходимо в Synaptic та встановлюємо пакет шрифтів TTF MS Core. Тепер переходимо до офісу і в налаштуваннях за бажанням можна встановити так, щоб саме за замовчуванням був Times New Roman розміром в 14. Зберігаємо та давайте надрукуємо наші перші слова. Hello World. Все доволі просто. Сподіваюся, гайд вам сподобався, знадобився та став в нагоді. А я в свою чергу пропоную оформити спонсорську підписку на канал. Завдяки цьому ви найперші зможете переглядати нові відео, а не чекати тиждень і матимете змогу також переглядати прямі трансляції в записі. І я наголошую на матеріальній підтримці мого каналу. Можна за допомогою конверту, монобанку або закордонну PayPal. Завдяки вам я маю хліб та маю змогу робити такі навчальні відеоролики. І ще ми маємо спільноту у Discord, де ви зможете спілкуватися на любі теми. Всі посилання в описі. А на цьому я завершую. Дякую за увагу. Репостіть це відео, ставте лайки, пишіть свою думку, підписуйтесь і до нових зустрічей. На все добре.